Вітаю в прямому ефірі спеціальний проєкт «Виборчий округ. Співбесіда». Починаючи з 3 липня і до 19-го, ми знайомимо із кандидатами в народні депутати по одномандатних округах Миколаївської області. Сьогодні ми продовжуємо знайомство із кандидатами в народні депутати по 129-му виборчому округу. Нас можна дивитися в ефірі телеканалу «Миколаїв» на нашому сайті, а також слухати в ефірі українського радіо «Миколаїв» 92 FM. Спочатку стисло нагадаємо основні правила проєкту. Правила проєкту «Виборчий округ. Співбесіда». Візитка – 30 секунд. Самопрезентація кандидата – 60 секунд. Бліц для кандидата – 90 секунд на 3 запитання від ведучого. Програма кандидата – 30 секунд на запитання від експерта, 90 секунд на відповідь. Виклики регіону – 60 секунд на одну топ-тему. Жителі округу – 20 секунд на запитання, 30 секунд на відповідь. Запитання кандидатів – 30 секунд на запитання, 90 секунд на відповідь. Отже, сьогодні продовжуємо спілкуватися із кандидатами в народні депутати по 129-му одномандатному виборчому округу. І пропоную коротко про 129-й виборчий округ. Одномандатний виборчий округ номер 129. Центр, місто Миколаїв, центральний район. До складу округу входять центральний район міста Миколаєва, Вітовський район. Окружна виборча комісія розташована в приміщенні адміністрації Центрального району Миколаївської міської ради. Кількість виборчих дільниць – 105. Орієнтовна кількість виборців – 143 596 чоловік. Готуючись до ефіру, ми розділили всіх кандидатів в народні депутати в Миколаївській області відповідно по округах і всередині округів вже за алфавітом. Враховуючи обмежений час та розміри нашої студії, ми приблизно запрошуємо кожного дня по 6 кандидатів. Тож, кого ми запросили сьогодні? Далі у візитівці. Андрій Лебідь народився 3 липня 1981 року в місті Миколаєві. Громадянин України, протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища. Старший оперуповноважений Миколаївського управління Департаменту внутрішньої безпеки Національної поліції України. Безпартійний. Проживає в місті Миколаєві. Судимість відсутня, саме висуванець. Максим Невінчений народився 13 жовтня 1981 року в місті Миколаєві. Громадянин України. Протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища. Фізична особа – підприємець. Член політичної партії «Опозиційна платформа за життя». Проживає в місті Миколаєві. Судимість відсутня. Суб'єкт висування – політична партія «Опозиційна платформа за життя». Олексій Лєпішев народився 16 квітня 1974 року в селі Чорна Річка Всеволожського району Ленінградської області. Громадянин України. Протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища. Фізична особа-підприємець. Безпартійний. Проживає в місті Миколаєві. Судимість відсутня. Самовисуванець. Сергій Красівський народився 7 травня 1988 року в селі Мішково-Погорілове Жовтневого району Миколаївської області. Громадянин України. Протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища. Заступник голови Вітовської районної ради Миколаївської області. Член Аграрної партії України. Проживає в селі Мішково-Погорілове Вітовського району Миколаївської області. Судимість відсутня. Суб'єкт висування – Аграрна партія України. Сергій Миколайчик. Народився 2 січня 1988 року в місті Миколаєві. Громадянин України. Протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища. Директор Миколаївської філії товариства з обмеженою відповідальністю «Судова незалежна експертиза України». Безпартійний, проживає в місті Миколаєві, судимість відсутня. Самовисуванець. Юрій Кошковський народився 17 березня 1958 року в місті Одесі. Громадянин України, протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища.
журналіст Миколаївського центру журналістських розслідувань, член політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Проживає в місті Миколаєві. Судимість відсутня, суб'єкт висування – політична партія «Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Отже, Олексій Лєпішев зголошувався бути присутнім в нашому ефірі, але в останній момент в нього виявилося, що зустріч з виборцями. Сергій Миколайчик вчора обіцяв подумати і повідомити про свої рішення, але сьогодні сам не зателефонував і не відповідав на телефонні дзвінки. Максим Невінчаний в телефонній розмові повідомив нам, що його найближчий конкурент брав участь у вчорашній програмі, тому із запрошеними на сьогодні він спілкуватися не бажає. Тож сьогодні в нашій студії Юрій Кошковський, Сергій Красівський та Андрій Лебідь. Вітаю вас у нашій студії, дякуємо, що завітали. І пропоную один з перших раундів нашої програми, він називається «Самопрезентація». Кожен з вас по черзі, також в алфавітному порядку, тобто Юрій, починаємо з вас, підходьте, будь ласка, до стійки. І впродовж однієї хвилини ви маєте виключно одну хвилину на самопрезентацію, розказати про себе і розповісти, чому ви йдете в народні депутати. Не в мікрофон, будь ласка. Прошу, у вас є одна хвилина. Добрий вечір, миколаївці і мешканці Миколаївської області. Крім того, що було в презентації, ще хочу про себе доповісти, що я військовий, прослужив 21 рік в армії, займав дуже серйозну посаду, майор у відставці зараз. Тому для мене поняття виконувати закони і дисципліни – це як основне. Чому я вирішив іти до Верховної Ради? По-перше, на даний час дуже важливо, оскільки держава знаходиться в стані війни, дуже важливо підняти статус держави не тільки, а перед всім світом. І наша партія «ВО Свобода» є програма, яка може зробити все для того, щоб Україна не тільки розвивалася економічно, але й отримала перемогу. Дякую, Юрію. Ваш час сплинув. Будь ласка, Сергію, до стійки. Вас також виключно одна хвилина. Спасибо. Прошу. Добрий вечір. Сергій Красівський, кандидат в народні депутати. Йду в Верховну Раду з командою, в першу чергу, єдиномисленників, командою патріотів своїх районів, конкретно Вітовського району, Центрального району, з тими людьми, яким не безразлична судьба районів. Аграрна партія, видвинута від Аграрної партії України, цель которой стоит защитить, поддержать село, а также поддержать те инициативы, которые на сегодняшний день проблематичны и проблемны для жизнедеятельности нашего села, а также города Николаева, Центрального района. Вы вклались навіть завчасно. Андрей, будь ласка. Те же правила, одна хвилина. Прошу. Всем добрый вечер. Я очень рад, что меня пригласили в эту телестудию. Первый раз, просто интересно. Нельзя было не пойти, просто потому что даже интересно. Почему я иду в Верховную Раду? Я думаю, что наш народ уже настолько обманут был обещаниями и всем на свете, что что-то обещать людям, ну, смысла уже нету. Понимаете, говорить, что я иду в Верховную Раду, вот я сейчас все изменю, народ просто, например, не поверит. Да, у нас страна с момента ее образования ничего лучше не стало за эти 20 лет. Как была развалина, так и есть. Убитые заводы, разваленная инфраструктура. Реально хочется что-то поменять, что-то изменить. Мне когда шел, мне все говорили, что куда ты идешь, надо куча денег, там, у тебя ничего нет, там, надо какие-то связи на СМИ, там, везде. А я говорю, а мы попробуем, попытаемся что-то изменить. Ну, понятно, что без поддержки людей мы это не сделаем. Поэтому я думаю, что все получится. Дякую, Андрію. Спасибо. Ще раз дякую. Наступний раунд ми умовно називаємо «Бліц для кандидата». Кожному з вас я поставлю по три запитання.
відповіді «так» чи «ні», або трохи розлогіші відповіді, буквально там 5 слів на відповідь. Півтори хвилини, тобто 90 секунд на 3 запитання і 3 відповіді. Також починаємо з Юрія. Юрій, з вас. Отже, так, народний депутат може бути членом Кабінету міністрів України, керівником центрального органу виконавчої влади, так чи ні? Ні, не може. Скільки максимально помічників-консультантів може мати народний депутат? Не більше 31. Коли починаються повноваження народного депутата? З моменту прийняття присяги. Яким чином? Підпис поставив і все. Добре, дякую, ви вклалися дуже швидко. Так, будь ласка, Сергію, мікрофон. Так, народний депутат може перебувати на державній службі? Ні, не може перебувати на державній службі. Коли починає діяти депутатська недоторканність? Депутатська недоторканність починає своє повноваження після оголошення, в першу чергу, результатів Центральної виборчої комісії, а також після прийняття присяги як депутата Верховної Ради України. Після прийняття присяги, то вже повноваження починається, але перша частина відповіді правильна. Хто запрошує новообраних депутатів до складання присяги? Значить, в першу чергу це колишній голова Верховної Ради, який не склав повноваження себе, а також новий склад депутатів Верховної Ради. Так, все вірно. Будь ласка, Андрію. Народний депутат має право голосу в роботі комісії, комітету, членом якої він не є? Ні. Народний депутат призивається на військову службу? Ні. Народний депутат має право суміщати свою депутатську діяльність з керівництвом компанії або підприємства? Все, дякую. Раунд закінчений, а часу ще багато. Тож, дякую вам всім за правильні відповіді. Отже, наступний пункт – це в нас наступний етап нашої програми – це аналіз передвиборчої програми. Наша постійна експертка Тетяна Степанова – це регіональна представниця громадської організації «Центр UA» поставить вам свої запитання у відеорежимі. Тож, починаючи з Юрія Кошковського, також по порядку. Прошу показати відеозапитання від Тетяни Степанової. Пане Юрію, аналізуючи вашу програму та програми і інших кандидатів, ми дійшли висновку, що ви маєте таку ж саму ідентичну програму, як і в інших кандидатів від партії «Свобода». Тому в мене питання, чи це якась технічна помилка, чи дійсно всі кандидати від партії «Свобода» мають ідентичні програми? Якщо я йду від партії… Я перепрошую, на відповідь вам 1,5 хвилини. Якщо я йду від партії, то як у мене, так і у останніх кандидатів повинна бути однакова програма. Я так вважаю. Це то, що стосується загального. Ну, оскільки я йду від центрального району і Вітовського, то звісно, що ті моменти, що стосуються цих районів, в мене є окремі положення в моїй програмі стосовно міста і цих районів. Все, дякую. Отже, наступне запитання Сергію Красівському. Будь ласка. Пане Сергію, аналізуючи вашу предвиборчу програму, ми знайшли дуже цікавий пункт. Ви пропонуєте розвиток місцевого самоврядування. Тому в мене до вас питання. Яким чином, за рахунок яких ресурсів ви плануєте розвивати місцеве самоврядування надалі? Приймаючи до уваги, що сьогодні діє реформа децентралізації. Тобто, ви вважаєте, що сьогодні реформа децентралізації не є ефективною? Я вважаю, що на сьогоднішній день процес децентралізації в Україні, а також в нашому Вітовському районі, він є, він працює. Перебуваючи на громадських засадах депутатом районної ради, я бачу, що дійсно Вітовський район є лідером серед тих районів Миколаївської області, який на першому місці серед розвитку об'єднаних територіальних громад. Тому розвиток місцевого самоврядування в першу чергу залежить від, я рахую, що в першу чергу залежить від одним із основних, це наповнення бюджету місцевих рад, місцевого самоврядування. Чому? Тому що все залежить і розвиток сел, розвиток сільської ради, розвиток і життя
благоустрою також сільської місцевості від бюджету, фінансування, ну і так далі. Тому як депутат районної ради, мені ця тема дуже близька, мені ця тема і розбудова теми місцевого самоврядування, вона є близькою. Я рахую, що я з цим питанням дуже вирішу це питання. А якщо тим паче виберуть мене народним депутатом України, я рахую, що це питання буде вичерпне. Дякую. Так, дякую вам за відповідь. Отже, питання пану Сергію, будь ласка. Пану Андрію, я перепрошую, будь ласка. Пане Андрію, аналізуючи вашу програму, ви говорите про відміну всіх законів, які розділяють і пригнічують українське суспільство. Цитую з вашої програми, у тому числі так званого закону про мови. Чи не вважаєте ви, що відміна закону України про мову стане причиною майбутніх конфліктів українців із національними меншинами, такими як російські мешканці нашої країни, ромські, угорські національні меншини? Ні, я так не думаю, тому що если человеку начинать говорить, на каком языке ему разговаривать, никому это не понравится, во-первых. И какая причина конфликтов может быть из-за того, что отменится? Наоборот, если мы будем нарушать какие-нибудь права, ущемлять кого-то в этих интересах, говорить человеку, на каком языке ему говорить, рассказывать, диктовать какие-то условия, это наоборот еще усугубит нашу ситуацию и будет разделять наше украинское общество. Так що я так не вважаю. Спасибо. Дякую за ваші відповіді. Наступний раунд, ми його умовно називаємо «Виклики регіону». Перед початком ми провели жеребкування. Кожен з вас витяг один конверт з номером запитання. Це такі глобальні запитання, теми та напрямки, які актуальними не тільки для Миколаївської області, але й для всієї України. Дивіться, на відповідь вам буде виділено рівно одна хвилина, тобто 60 секунд, впродовж яких ви маєте відповісти на запитання, як збираєтесь його вирішувати або як розвивати цей напрямок. Тож, прошу, пане Юрію, до стійки і, відповідно, прошу наших режисерів показати нам запитання, яке витяг Юрій Кошковський. Так, отже, що морські порти дають місцевим громадам? У вас є рівно одна хвилина на відповідь. Ну, що вони дають, ми зараз це всі бачимо, що вони дають, а що повинні вони давати, ми це очікуємо. Тобто дуже велика, скажімо так, кількість грошей йде не в місто, а трошки не туди, куди б воно мало йти. Тому я вважаю, що потрібен такий закон, щоб ці кошти, більшість цих коштів залишалися в Миколаєві на розвиток інфраструктури, ну і так далі. Іншого шляху я не бачу. Я зрозуміла. Дякую вам, пане Сергію, будь ласка, до стійки. І я прошу наших режисерів показати запитання для Сергія Красівського. Що гальмує розвиток туристичної галузі Миколаївщини? Ну, перше, це я рахую, що розвиток направлення, туристичного направлення, в першу чергу залежить від нашої якості наших доріг. Ми бачимо, що на сьогодні доріг у нас немає. І в предвір'ї виборчої кампанії кожен депутат, кандидат-депутат, має собі таку дуже гарну можливість піаритися саме на проблемі ремонту доріг. Тому я рахую, поки у нас не буде якісних доріг, якісних прокладених маршрутів до тих туристичних об'єктів, які знаходяться у нас в Вітовському районі, других районів міста Миколаєва, Миколаївської області, туризм буде розвиватися дуже в малому, так сказати, малій швидкості. Тому дороги, ще раз дороги. Дякую вам за відповідь. Андрію, будь ласка. Так, і я попрошу показати нам запитання для Андрія Лебедя. Ну,
Чи будуть у нас якісні дороги в продовження теми? Ні. Яким чином ви будете вирішувати цю проблему? Вопрос в том, что если до сих пор будет продолжаться такая ситуация, что нашими избирателями будут манипулировать путем каких-то незначительных ремонтов, там, школ, детских садиков, дорог, там, этими латочными ремонтами, которые через 2-3 месяца опять становятся в ямах, то это ни к чему не приведет. Наш просто избиратель должен нормально подходить к избирательному процессу, анализировать. Понятно, что все уже настолько обмануты, и уже половину людей даже на избирательные участки никто не приходит. Но тем не менее, ну, у людей должна быть какая-то надежда. Если мы будем продолжать избирать за то, что нам делают окна, делают садики, ну, ни к чему хорошему это не приведет. В первую очередь, ну, у человека должна быть совесть, какая-то порядочность, какие-то моральные принципы. Если у людей этого не будет, кого бы мы ни набрали, ничего не поменяется. Дякую, пане Андрію, за вашу відповідь. Спасибо. Можете сідати. Ще раз дякую. У цій рубриці ви будете відповідати вже на запитання від виборців, безпосередньо від простих громадян України. І так само для кожного із вас, є відповідне запитання і 30 секунд на відповідь. Отже, починаємо з Юрія Кошковського. Можна з місця? Можна з місця, так. Прошу показати запитання для Юрія Кошковського. Закони хотілося б, звісно, в першу чергу в відношенні робочих міст, щоб було більше державних підприємств, ніж частних, і соціальні пакети, відповідно. На відповідь у вас 30 секунд. Але ви маєте відповісти, як вирішити цю проблему в статусі народного депутата. Цю проблему в статусі народного депутата вирішити дуже легко. Я тільки не знаю, мені вистачить 30 секунд чи скільки там хвилина. Річ у тім, що поки існує така система, що у нас по Конституції три незалежні гілки влади – судова, законодавча і виконавча. На жаль, судова гілка влади працює сама по собі, і ну, всі знають, як вона працює. Тому, поки ми не змінимо цю систему, коли люди будуть в нашій, ну, в програмі «Свободи» записано, що судді мають вибиратися, а також відзиватися, як і судді, депутати і навіть чиновники. Я перепрошую, пане Юрію, але час вичерпано. Так, Сергій. Перепрошую, Сергій Красівський. Запитання для цього кандидата в нардепи. Ви знаєте, я зараз навчаюся на першому курсі університету, і вже є така тенденція, що молоді люди, студенти і навіть мої друзі, вони виїжджають за кордон на роботу і не планують повертатися. Тобто я хотіла б запитати у наших народних обранців, от як ви плануєте вирішувати саме цю проблему? Можливо, це буде якась молодіжна політика, от щось таке. Що ви хочете для цього зробити? Що ви плануєте для цього зробити? Ті самі умови, 30 секунд, і як ви будете вирішувати цю проблему в якості народного депутата, в статусі народного депутата? Ну, в першу чергу в статусі народного депутата України, звісно, в Вітовському районі, центральному районі, молодіж потребує нашої огромнішої, колосальної підтримки. В першу чергу це спорт, вторая дома культури, які в уже чесному стані знаходяться. Ну і, звісно ж, це дитячі площадки, які також в нас в жучайшому стані. Як я планую в качестві депутата, відповідно, підтримувати молодіж в районах на законодавчому рівні, також давати процесам перспективний в їх розвитті. Час вичерпано. Дякую вам. Так, а тепер до запитання до Андрія Лебідя. Ваше запитання. Слухаємо і дивимося. Пусть депутат розкаже, як можна прожити пенсіонеру на 2000. Платити комунальні, купити медикаменти і жити красиво, і поїхати в Європу. Отже, ті самі умови, 30 секунд, як в статусі народного депутата можна вирішити цю проблему? Ну, прожити ніяк, а в статусі народного депутата вирішити цю проблему, ну, поднять мінімальні пенсії до рівня, ну, я думаю, $500. Я думаю, це реально в наше время. І все буде нормально.
А с вашей стороны надо нормально подходить к избирательному процессу, оценивать всех кандидатов и, как я уже говорил, не продаваться ни за деньги, ни за гречку, ни за какие-то мелкие ремонты дорог. Пока у нас это будет все процветать, то мы к этому будем еще 20 лет идти. Спасибо. Ви вклалися навіть трохи раніше. Дякую за ваші відповіді. І наступний раунд, це вже останній раунд, ми його умовно називаємо «Запитання до опонента». Кожен з вас може поставити одне запитання комусь одному з присутніх. Тобто ви вибираєте людину, людина підходить до стійки, ви ставите своє запитання впродовж 30 секунд і є 1,5 хвилини на відповідь у цієї людини. Потім людина, яка за стійкою, вже пропонує комусь іншому підійти і ставить своє запитання з місця. Тож, починаємо з Юрія Кушковського. Кому ви хочете з місця? Кому ви хочете поставити запитання в цьому раунді? Андрію, будь ласка, до стійки. Так, Юрію, у вас є 30 секунд на поставити запитання у мікрофон, і у вас буде 1,5 хвилини, щоб відповісти на нього. Так, будь ласка. Андрій, як ви вважаєте, якщо в нас буде прийнятий закон по відзиву народних депутатів, суддів, чиновників, таких типу, як начальник УВД області, реально це осуществить в житті или ні? Я имею в виду начальника УВД, щоб народ, коли видить, якщо плохо работает його подчинений в місті, собирає маленький там, ну, не знаю, плебісцит или що, громада збирає якісь збори і каже, що ми не задоволені роботою начальника УВД. Це реально втілити таке в життя? Конечно, реально, вообще нет никаких проблем. Есть много стран, где начальник, шериф, там, полиция – это выборная должность. Почему бы нет? Вы за це? Я за це. Дякую. Все? Добре. Пане Андрію, кому ви хочете поставити своє запитання? Своє запитання? Ну, давайте Юрію. Будь ласка, ви сідайте. Пане Юрію, будь ласка, до стійки. Отже, ті ж самі умови. 30 секунд на запитання, 1,5 хвилини на відповідь. У мене такий глобальний вопрос, який інтересує, в принципі, ну, всю Україну і весь мир. Ну, як ваше от мнение, ну, рішить мир в стране? Які, ну, пути є? Ну, можна или будем продолжать воювати, или ми виграємо, или проиграємо, или ми будемо все-таки договариваться? 1,5 хвилини на відповідь, будь ласка. Ну, этот бы вопрос... Вернее, ответ на этот вопрос был бы очень прост, если бы, к сожалению, наше общество, не к сожалению, если бы наше общество знало нашу историю и наши отношения, с, скажем так, с Российской Федерацией, которая существует очень давно, и то, что мы изучали в школе, что нам преподавали, что мы читали в книгах во время Советского Союза, да и за последние лет независимости, это одно, а реально оно выглядело, конечно, немножко по-другому. Это из того, что уже раскрыли архивы, рассказывали старики нам. Поэтому, если мы не будем объективно оценивать наши отношения с Россией, то найти выход будет очень сложно, потому что это должен народ на это пойти, на эти предложения. Это первое. Второе. Естественно, я как военный, я категорически против, чтобы решать только все военным путем. Потому что враг находится на нашей территории, мы их сюда не звали. Наших войск в России нет, российские войска есть. Конечно, было бы очень просто это все решить военным путем, и это было бы очень быстро решено, но это будет огромная цена, которую я бы не хотел, чтобы эту цену заплатили. Поэтому этот вопрос будет решаться только дипломатическим, но и частично, может быть, даже и военным способом. Но в первую очередь дипломатическим, только с международной поддержкой стран НАТО. Почему Украина стремится в НАТО, в Евросоюз? Потому что когда у нас очень будет поддержка, тогда враг очень быстро согласится с нашей позицией. Дякую, Юрію. Пане Сергію, ви можете поставити своє запитання будь-якому з ваших опонентів. У мікрофон, будь ласка. Ну, хотілося б вопрос... Кому саме? Задати вопрос Андрію. Пане Андрію, до стійки тоді. Да? Я люблю відповідати на вопрос. Ну, ознакомившись з програмою вашої предвиборної програми, увидел то, что вы часть жизни свою отдали правоохранительным органам. Да. На сегодня мы видим значительную, колоссальную реформу, ту, которая у нас идет сегодня в Украине. Хотелось бы задать вопрос.
коррупция в нашем районе, в Витовском районе. Как вы видите, когда человека ловят за коррупцию, он дальше продолжает занимать свои должности, дальше работает в этой системе, например, в системе местного самоуправления. Например, я поставлю это Воскресенская объединенная территориальная громада, когда в 2018 году произошел факт коррупционного деяния, и на сегодняшний день тот человек, который был пойман на взятке, продолжает свою рабочую выполнять функции заступника главы Воскресенского ТЭК. Как вы видите пути решения этих проблем? То есть человека споймали за взятку, он пошел на сделку, дальше продолжает работать. Стоит ли это вообще дальше продолжать делать? Либо надо до конца бороться с этим, рубить на корню, и чтобы человек нес ответственность свою за деяние. Андрею, півтори хвилини на відповідь. Ответственность в любом случае надо нести за свои действия. Но вопрос не в том, что сколько мы поймали людей на взятках. Там мы можем ловить их и десятками, и 20, и 10, и 5 лет. Но в стране ж реально ничего не меняется. Как все было, так и есть. Как была коррупция, так она и есть. Ну, может, просто надо изменить подход к этому. Мы боремся, просто вырезаем некоторых людей. Я считаю, что надо, во-первых, бороться с причинами этой коррупции. Тогда и коррупции будет меньше. А вопрос, почему их отпускают, ну, это надо у наших судей спросить. Такой же вопрос можно сделать выборность судей, понимаете, если этот судья не будет устраивать там людей, можна буде його отозвати. В мене додаткове запитання. А які причини корупції ви бачите? Перша причина – це низьке у нас соціальне забезпечення всіх державних служащих. На ту зарплату, яку говорять люди, реально прожити не можна. Якщо підняти зарплату, хоча б мінімальну, зробити $1000, від якої буде йти, то вся корупція, за яку ми говоримо, ці мелкі взятки, вона сама по собі відійде одразу ж. Придется бороться более с глобальными вопросами, чем с этими мелкими вопросами, на которые мы просто не будем обращать внимания. Никто не будет брать эти там, 100, 200 там, долларов, если у него будет зарплата в 1000, в 1500 долларов. Все, дякую, можете присісти. Спасибо. Отже, це був останній раунд нашої програми. Дякую вам ще раз, що ви завітали в нашу студію і мали наші глядачі мали змогу побачити вас, почути вас і поспілкуватися між собою ви змогли. А я нагадую, що завтра ми будемо завершувати знайомство зі 129-м виборчим округом. Дивіться нас о 17:10 вже завтра. На все добре.